Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо. Сьогодні я хочу звернути увагу на кілька текстів зі Старого Завіту, які говорять про так звану незмінність Бога. А почати хочу з першого тексту, сьогодні їх розгляну три. З першої книги Самуїла, 15 главі, 29 вірші, є такі слова. «Та все ж таки слава Ізраїля неправди не говорить і не змінюється, бо він не чоловік, щоб змінюватись». Отже, тут Самуїл, говорячи до Саула, який порушив Божу волю, це досить такий драматичний, до речі, текст, вартує його собі перечитати, говорить все ж про незмінність Божої волі. Бог хотів, щоб Саул царював над Ізраїлем, але Саул не хотів слухати Бога і робити те, що Бог від нього хотів. Ключова ідея цього тексту, який я щойно озвучив, що Бог є незмінний у своїй сутності, у своєму характері, у своїх задумах, наприклад, спасіння, щастя людини, на відміну від мінливої людської природи. Писання стверджує, що Божа суть, його рішуче прагнення карати зло і винагородувати чесноти людини є незмінними. В книзі пророка Малахії, в 3 главі, в 6 вірші є такі слова – Господь каже, тому що я, Господь, не міняюсь, ви, сини Якова, не вигублені. Навіть коли людина через гріх заходить в дебрі просто страшного життя, Господь не змінює свою волю, що людина є покликана до вічного життя, хіба що людина остаточно і вперто відмовляється від цього життя. Проте, якщо ми уважно читаємо Святе Письмо, оця абсолютна істина, що Бог є незмінний у своєму задумі стосовно людини, інколи може викликати запитання. Бо ми читаємо інколи такі слова, що Бог, наприклад, жалував за щось, або змінив свою думку, або пошкодував. Так? Як нам розуміти такі вислови писання? Передусім, такі вислови не означають зміну Божого характеру. Не треба сприймати Бога якогось мінливого, капризного, знаєте, або подібного до людини, який не є впевнений в чомусь і змінює свою думку. Це є всього-навсього так звані антропоморфічні описи його реакцій на людські вчинки мовою, зрозумілою людям, коли ми Богові надаємо людських рис, бо саме в такий спосіб в єврейській культурі підкреслювалася особовість Бога. Наприклад, жалування щодо Саула. Та сама перша книга Самуїла, 15 глава, 11 вірш, є такі слова. «Жаль мені, що зробив Саула царем, бо він від мене відвернувся і мою ліг велінь не сповнив». Оце жалування стосовно Саула не було зміною його планів, а зміною ставлення до Саула через його непокору і впертість. Бог, яким його зображує Писання, за допомогою всього того, як людина здатна описати Бога, не є якоюсь закляклою істотою, знаєте, такою непорушною, а живою особою, яка щиро реагує на людей так само, як і люди реагують одне на одного. Його так зване шкодування – це не є ознака якоїсь нерішучості, а це зміна ставлення у відповідь на певні зміни у людині. Адже зміна відбувається, наприклад, Саулові через його непокору, а не в Бозі, який раптом змінив, знаєте, свою думку. О, давайте я поставлю собі іншого царя. Коли змінює свою поведінку Саул, тоді й Бог працює, скажімо так, над реалізацією того самого плану, використовуючи іншу особу, яка буде здатна виконувати його волю. Вже в книзі «Буття», в самому пролозі, так, в 6 главі з 5 по 6 вірш, є ще один такий важливий текст, який може десь нам краще зрозуміти цю тему. Отже, книга «Буття», 6 глава, 5-6 вірш, каже Богонатхненний автор, «Побачив Господь, що людська злоба на землі велика,
та що всі думки й помисли сердець увесь час тільки злі. І жалував, що створив людину на землі, тож на серці йому стало важко. Отже, тут знову йдеться про антропоморфізми, що Бог жалував, так? І знову ж таки про незмінність Бога. Антропоморфічні описи емоцій Бога не суперечать незмінності його характеру, лише зображують його живу реакцію на страшну трагедію в житті людини. Жалування – це є така своєрідна емоційна реакція на гріх людей, а не зміна Божого плану чи характеру. Біблія завжди застосовує антропоморфізми, тобто коли ми уподібнюємо Бога до людини, для того, щоб зрозуміло описати Божі дії. Біблія не послуговується просто якоюсь філософською, абстрактною мовою, яка зрозуміла для якогось, знаєте, одного маленького прошарку людей. Незмінність Бога водночас, дорогі сестри і брати, це важливо пам'ятати, не означає непорушність Бога, таку, знаєте, непроникність до людських терпінь, до людських страждань, до людського болю, до людських падінь, до людських слабкостей. І тому Біблія хоче показати, що Бог є живий. І він може, відповідно до свого характеру, реагувати на зміни і ситуації людей. Бог не є, знаєте, відсторонений від мого і твого життя. Так як говорили філософи-деїсти, що Бог створив світ, а далі не втручається в нього. Коли читаємо, що Бог пошкодував, передумав, це є умовне приписування йому людських емоцій для опису доречної реакції на зміни в людях у конкретний якийсь момент чи стосовно конкретної особи чи ситуації. Проте це не означає, ще раз кажу, що Бог змінює свій характер чи план стосовно щастя, спасіння і достойного життя, задля якого він сотворив людину. Це лише ще раз і ще раз показує, що він є Богом, який співпереживає з людиною. Якщо так сказати, знаєте, має емоції, якщо ми говоримо людською мовою, надаючи йому тих антропоморфічних людських рис. Тобто він реагує на наші вчинки. Ми, очевидно, не завжди здатні сприймати це, але треба подивитися на життя Ісуса. Як він реагує на людський біль, як він реагує на людське лукавство, на підлість, на втому, на терпіння. Бог, який відкрив себе в обличчі Ісуса, він, з одного боку, представляє нам, яким може бути прекрасним життя людини у всій його повноті, всіх багатстві тих емоцій. А з другого боку, воно в якійсь мірі показує, настільки незбагненний Бог, він може бути делікатним, настільки він може бути люблячим, настільки він може бути терпеливим, настільки він може бути таким покірним, реагуючи на бунт людини довго терпеливо і многомилостиво. Це речі, які складно зрозуміти людським розумом, знаєте, коли ми говоримо про всемогутність, незбагненність Бога, що Бог не піддається пристрастям. І з другого боку, коли ми говоримо про його якесь таке особливе ставлення до людини. Це оце таїнство незбагненної Божої особи і всієї краси того, ким Бог є. Очевидно, що є один текст такий, який, власне, з тими двома, які я вже згадав, дозволить нам краще розуміти те, про що я сьогодні говорю. В книзі пророка Йони, в 3 главі, в 10 вірші, в 4 главі, з 1 по 2 вірш, є такі слова. «Побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулись від своєї нікчемної поведінки, і роздумався щодо лиха, яке був погрожував їм учинити, і не вчинив його. І не вподобалось те Йоні вельми, запалав він гнівом, і почав молитися до Господа, і мовив: «О Господи, хіба ж не це я говорив, бувши ще у моїй країні? Тому ж я й утік був на початку до Таршішу, знав бо, що ти – Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і уболіваєш над злом». Тобто над тим страшним станом, який входить людина.
Ключова ідея тут знов є про те, що Бог реагує на наші вчинки. Наше життя не байдуже Богові. І тим більше, очевидно, коли в нашому житті присутнє терпіння, Бог настільки цікавиться моєю і твоєю долею, що в своєму єдинородному сині він стає людиною, щоб взяти на себе мої і твої болі, як каже пророк Ісая, його ранами ми зціляємося. І очевидно, що коли ми говоримо про цей текст пророка, книги пророка Йони, то тут скасування Богом оголошеного вироку, так, знищення Ніневії, не применшує його постійності, його праведності, а демонструє живу і навіть бажану, і таку очікувану реакцію на покаяння людей. Бог покликав Йону, щоб той проголошував суд над Ніневією, задля того, щоб Ніневія покаялася, а не щоб просто злорадствувати, втішатися і просто покарати грішників. Бог висловлюється правдиво, оголошуючи вирок Ніневії. Адже такий вирок був би обґрунтований на той момент. Він каже, так, за ваше життя ви себе просто впроваджуєте в поле смерті. Біблійною мовою, отже, суд є для вас. Але коли нінівитяни каються, Бог, зберігаючи вірність своїй праведності, скасовує оголошене покарання. Бо праведність Божа, ця Божа справедливість, вона відображає Божий порядок речей. А Бог хоче, щоб всі спаслися, щоб пішли до пізнання істини, щоб жили життям, задля якого ми сотворені. Бог не хоче, щоб, бодай, хтось у цьому світі один загинув. Для Бога це неприпустимо. Він лишає, як каже Євангеліє, 99 овець іде шукати одну, яка заблукала. Оце, властиво, говорить про Боже наставлення. Він не є якийсь, знаєте, незворушний, відсторонений від нашого життя. Очевидно, деякі Божі обітниці абсолютні і не залежать ні від чого, крім його праведності і крім того, що все, що він говорить, є правда. Як Бог побачив, що людина відійшла від нього, він задумав послати свого сина, і це, очевидно, є незворушним. Все, що стосується нашої вічності, нашого спасіння, оце є незмінне в Бозі. Але коли Бог каже людині, що грішник має померти, а цей грішник кається, це, очевидно, Бог радіє, що ми реагуємо на його осуд, на його несприйняття того, що ми самі позбавляємо себе життя. Отже, застереження та якісь покарання мають вторинний характер, і їх здійснення залежить від духовної відповіді людей. Бог був би несправедливим, якби не змінювався у відповідь на зміни в людях, адже він планує ці зміни. Часто він, послуговуючись пророками, звертається такою гострою мовою до людей, не щоб, знаєте, їх просто, ну, добити, що так скажу, знаєте, злорадствувати над ними, як я вже сьогодні казав. Ісус Євангелій каже, що він очеретини надломленої не доломить і гнота тліючого не догасить. Тобто це стражденне людське життя, яке інколи є понівечене через гріх, є для Бога немовби особистою поразкою. Бо Бог є щасливий сам у собі, але він хотів, щоб ми розділили з ним це щастя. Він для нічого іншого нас не сотворив, тільки для щастя. І коли диявол нашіптує нам, що ми нікому не потрібні, знаєте, що ми кинуті на призволяще, це найбільша облуда і брехня, яка тільки може бути, яку ніколи не можна допускати в своє серце. Отже, Бог змінюється тоді, коли змінюємося ми. Але його задум нашого спасіння, його милосердя, його любов, його справедливість є незмінними. Підсумовуючи в цих біблійних уривках незмінність Бога, важливо розуміти, що це стосується його сутності, його природи, правдивості його і його праведних принципів. Натомість, описуючи зміни Бога, ми повинні розуміти, що тут йде мова про живу реакцію Бога, його чутливість до змін у людях заради виконання його праведних цілей у кожній конкретній ситуації відповідно до Божого задуму і Божого характеру. Хай читання Божого Слова дарує нам впевненість
у незмінній Божій любові до нас. Святий апостол Павло каже, що може нас відлучити від Божої любові? І це, властиво, те, що ми повинні собі завжди ставити. Відповіддю Бога на нашу впертість, на нашу мінливість, деколи таку арогантну і таку, що так скажу, просто дурнувату, якою ми нищимо своє майбутнє, відповіддю Бога є страсті і воскресіння Його Сина. І це повинно нас скріплювати у вірі, надії і любові, і впевненості в тому, що Бог є незмінний щодо мого і твого спасіння. І Він робить усе можливе і неможливе, щоб ми могли прийняти оцей дар Його вічного життя і ним втішатися. Хай Господь благословить всіх наших відважних захисниць, захисників, які ціною жертви власного життя дарують нам можливість жити життям, для якого Господь сотворив нас. Хай Господь береже їх, стараємося їх підтримувати зараз всіма можливими і неможливими способами, бо бачите, що ворог шаленіє. І хай Бог, якого воля є незмінна, а також я вірю, що воля Його є незмінна стосовно щастя нашого народу, зреалізує цю свою волю в нашому народі через дарування нам справедливого миру. Хай вам щастить! Христос воскрес!